Віталій Гайдукевич, журналіст і співзасновник справи громад у мене сьогодні в студії. Віталію, доброго вечора. Вечір добрий. Я не подивилася все інтерв'ю президента, але я почитала роздруківку. І це дуже тяжко, якщо чесно. Тому що коли ці слова зафіксовані на папері, і ти намагаєшся знайти там смисл? Подачу, логіку, там якісь речі такі, які мають бути в такому інтерв'ю, стає дискомфортно. М'яко, я не буду звертати, дискомфортно. Він же говорить так, як завжди говорить. Так. Будь-яка стенограма, стенографія будь-якої без папірчика, без суфльора промови президента, вона завжди така. Це такий стиль. Я себе піймала в цей момент на думці, що рано чи пізно, окей, влітку 2024-го, 2025-му році, треба буде вести переговори. Ця влада має відстоювати позиції України. І хто ясно мислить, то ясно висловлює свою думку, в цьому контексті ще більше лякає. Розумієш, так? Ми в настільки крихких якихось знаходимося межах цієї влади, що я не розумію, на кого може Україна зараз покластися у веденні цих переговорів, які можуть бути найважливіші для нашої країни. Звісно, дипломатичний талант – це не найбільший явний талант Володимира Зеленського. Це зрозуміло, це не його фах. І тут, напевно, що варто сподіватися на команду. На команду. Варто сподіватися на те, що зі свого боку, з точки зору військових, будуть говорити і Залужний, і Забродський, і Шаптала, і ті люди, які знають, як говорити із військовими, з нашими союзниками, західними союзниками, і ті люди, які можуть поставити на місце будь-якого військового російського, якщо говорити, якщо буде формат такий, що військові з військовими. Якщо мова йде про дипломатичні якісь там лінії, червоні, сині, жовті, то тут хотілося б, щоб все ж таки нарешті дали працювати МЗС. Тобто дипломати мають виконувати свою функцію. І ясна річ, я покладаю надію на те, що в цих переговорах буде, це як в футболі, там 11-й гравець, так в цих дипломатичних переговорах буде 11-м гравцем. Це велике українське лобі, яке, сподіваюся, на той момент все ще буде існувати на Заході. І цей тиск на західний політикум, він буде компенсувати, отак, нівелювати, а компенсувати в якійсь мірі ось відсутність дипломатичної вправності у першої особи. Хоча в цілому це ясна річ, воно ніяким чином не прибирає самої проблеми, що це ж не тільки в переговорах, це якщо людина так висловлює свої думки, то так вона висловлює свої думки стосовно будь-якої проблеми. Угу. Тут маємо і так вона висловлює маємо свої думки за зачиненими дверима при зустрічі з нашими партнерами, коли відбуваються переговори, яких ми не бачимо, але ми знаємо, що вони відбуваються. Тобто вони ж досвідчені всі люди. Вони це викупили, суть цієї людини викупили, я думаю, що на перші 2-3 зустрічі вони все одразу зрозуміло. Особливо, коли стало зрозуміло, коли йде написаний спіч, насправді змістовний, якісний, красивий, насправді той, якому оплесками його вітали парламенти в Європі, це одна історія. І як актор президент може його правильно, фахово подати. Угу. І інша історія, коли треба говорити від себе, а тут вже мають бути якісь знання, має бути в голові те, що не з'являється там за 1-2-3 ночі підготовки. Президент говорив в інтерв'ю про те, що треба посилити відповідальність за корупцію і прирівняти корупцію до державної зради. Під час воєнного стану, чи не завжди, я таки не зрозуміла, але я розумію, що це початок якогось законодавчого процесу. Причинно-наслідковий зв'язок між тим, що відбувається в Міністерстві оборони, оці всі останні розслідування журналістські, і тим, що говорить президент, є? І чи розуміє він, що фактично найближче оточення може бути
в орбіті корупційних розслідувань. От якраз найближче оточення він з орбіти корупційних розслідувань і прибирає цією ініціативою. Як? Це дуже просто, тому що зараз, якщо мова йде про корупцію, особливо в великих масштабах, корупцію на високих рівнях, цим займається спеціалізована прокуратура і НАБУ. І ми розуміємо, що вплив на ці дві структури у Банкової, ну, скажімо так, обмежений, бо до формування структур причетні західні партнери, вони прискіпливо дивляться за тим, як працюють ці структури, ну і можуть там в потрібний момент впливати на те, щоб там взагалі дичина люта не відбувалася. А в той момент, коли топ-корупціонер буде проходити по слідству не як антикорупційне розслідування, а буде проходити як державна зрада, це буде передаватися в СБУ. Все. На цьому моменті у нас повністю контроль громадянського суспільства, контроль взагалі притомності, там йде слідство чи там немає слідства. Як тільки це передається в СБУ, можна одразу цю справу поховати. Тому, відповідно, там, де буде взагалі люто, і там, де гіпотетично можуть бути ті, хто є найближчим оточенням високих кабінетів, і це буде передано в СБУ, ну, вважаю, що це там ніхто ніколи не знайде ніякої корупції. А ось натомість кого треба притягнути за вуха туди, це СБУ знайде. Тобто це елемент політичного тиску, раз. Це елемент відвертої маніпуляції, два. Тому що тут не йдеться про пошук корупції, не йдеться про боротьбу з корупцією. Всі чомусь забувають один дуже коротенький моментик. Одного разу я просто от не пам'ятаю, чи це голосом Зеленський сказав, чи це він написав. Він сказав, якщо десь в моєму оточенні буде знайдена корупція, я йду з посади президента. Володимир Зеленський президент 4 роки. І на четвертому своєму році, практично початок п'ятого, він говорить, що великих корупціонерів ми будемо ось так карати, як нібито це державна зрада. Хоча не так вже давно хтось з них казав, що у нас великої корупції системної немає. Зараз найнижчий рівень за 20 років. Так у нас найнижчий рівень за 20 років, чи ми будемо корупціонерів хай-левела карати, як за державну зраду? У мене ще питання про СБУ. Наскільки я розумію, реформа цієї структури ставила за мету позбавити оцю економічного відділу К, там 3К, да, здається, в цьому відділі. Корупція, контрабанда і що ще? Ще якийсь кошмар. Кошмар. От. Але оскільки така ініціатива президента, а корупція – це економічний злочин, і якщо це прив'язується до СБУ, наша реформа припиняється цією структурою? Це означає те, що хочуть досягнути двох цілей. Мета перша – хочуть показати широкому загалу, так званим простим людям, що, ну, ви ж бачите, ми реагуємо на велику корупцію, от ми, а-та-та, зараз всі будемо ховати за руку, всіх будемо карати донестями і так далі. Це популізм, тому що воно насправді так не буде. Це друга позиція, це саме про приховати своїх, щоб до тих, хто займається різноманітними махінаціями, там, чи пише про це там Ніколов, чи Ткач, чи не пишуть, чи, можливо, ще там не дізнаються, от цих треба заховати. В НАБУ не заховаєш, в СБУ заховаєш, бо такі кейси вже є. Зокрема, коли там були там ті ж самі там критичні запитання стосовно чи підстава, чи не підстава стосовно Баканова, ну, ніякого наслідку нема. От зовсім нема, ніякого. Ні сказали, що ви дарма на людину набрехали, ані сказали, що він тут трішечки правий, а тут трішечки зовсім не правий. Жодного немає результату. Ось це СБУ. Як ти ставишся до того, що міністр оборони Резніков на тлі скандалу з закупівлею курток закладається, пропонує парі? От, якщо будуть доведені факти, які висвітлювали журналісти, він піде у відставку. Якщо ні, значить Михайло Ткач має піти з медіа на 3 роки, припинити журналістську діяльність. Народна депутатка так само скласти депутатський Радіна мандат. Да. Ну, насправді це все, щоб не плакати. Це якийсь старт абсурду. Щоб не плакати, я сміялась. Таке враження, що міністру хтось з його радників, бо я бачу в Фейсбуці велика активність одного з його радників, от, і який там шельмує всіх швондерами і так далі, і так далі. От таке враження, що хтось з радників зробив дурну пораду міністру.
Тим самим міністра підставив. Не може людина, яка є фаховим, висококомпетентним правником, юристом, адвокатом, ну Резніков вже не людина з вулиці. Він розуміє, що таке норми права, він розуміє, як правильно сказати, і тут він говорить абсолютний абсурд. Про те, що так ви або факти зрозумійте, як їх правильно суспільству подати. Якщо вам немає що приховувати, це робиться елементарно просто. Але якщо вам є що приховувати, ну не давайте на слабо нікого не брати. Тому що це падіння іміджу навіть не міністра, а міністерства в очах наших партнерів, зокрема, вони ж за це все на все це дивляться, спостерігають, що дурні чи що. Це дискредитація, пардон, це президентська вертикаль, це дискредитація всієї Банкової. Ви що, не бачите, що ваш міністр говорить? Ну як це? Яке парі? А далі ми що? Ну, давайте дуель зробимо. Ну, тобто, Михайло Ткач, який зняв там цілу купу цих всіх віденських, монакських батальйонів і всього іншого, є журналіст, викривач і розслідувач. За логікою Резнікова, має відмовитися від журналістської діяльності. У мене, я дуже критичний до українських розслідувачів-журналістів. Ну, і тим не менше. Надзвичайно. Це професія. Але це професія, але вона має бути також чиста, чесна, без заказух, без підстав і недоговорень. Паспорт Лєва, всі також пам'ятають цю історію і так далі. Но не так артикулюється владнання дискусії з журналістом-розслідувачем. Якщо ти хочеш вказати, що він десь неточний, зманіпулював, не договорив, так чітко скажи по пунктам. Тут неточний, тут зманіпулював, тут не договорив. Насправді, і далі мали починатися ключове. Насправді все було ось так. Пункт А, Б, С, Д. І все. І тоді журналіст, який не договорив, або, можливо, десь перекрутив, або в гонитві за хайпом десь, можливо, неправильний, дав заголовок і так далі, він каже, ну, вибачте, ось тут я не був коректним, але ось за це, будь ласка, дайте мені відповідь. Це якийсь є діалог дорослих людей. А зараз таке враження, або міністр вже відчуває, що його будуть міняти тиждень, 10 днів, і все. І він може, в принципі, грати на епатаж. Або це було просто необдумане, нелогічне, незрозуміле, тобто невідповідне до масштабу досвіду Резнікова як юриста. Що в розслідуванні? Я коротко нагадаю, а потім поставлю питання. Значить, 180 тисяч жакетів, які виявилися літніми, а мали бути зимовими. Значить, договір без тендеру турецької фірми-посередник. Власник, який на момент договору з Міноборони, був цілком український племінник народного депутата з оборонного комітету. Ну і за куртки було сплачено утричі дорожче, ніж це мало би бути. Ну, це якщо стисло. У мене питання таке. В країні війна. В країні потерпає бізнес. А українські виробники хотіли би державне замовлення на куртки. Чому держава Україна не робить цього? Ну, у нас немає достойних... Є. Тетяна Ніколаєнко, журналістка сайту «Цензор.нет», на зв'язку з нами. Дуже коротко, потім продовжимо. Тетяно, доброго вечора. Чуєте мене? Так, зараз чую. Дякую, що приєднуєтеся до розмови. Я хочу у вас запитати реакцію Громадської антикорупційної ради при Міністерстві оборони на цю всю ситуацію з куртками. Я так розумію, що там не все так злочинно, як ми могли собі уявити. І зараз ця Громадська антикорупційна рада проводить своє дослідження для того, щоб розставити крапки над «і». Можете пояснити? Так, ця історія точно не така однозначна, як вона видавалася там ще тиждень назад, і вона точно не про зимові і літні куртки. Тому що, звичайно, існує ймовірність, що відвідавши склади, ми знайдемо десь партію в 3000 курток, які виявляться літніми, але сьогодні міністр продемонстрував прям наочну різницю між літнім комплектом і зимовим. Ми можемо говорити про те, наскільки тепла ця куртка. Але ПУ не передбачають такої норми. Навіть те, що там вони пишуть, що вона ця куртка не відповідає українським ТУ 2016 року. Нам в міністерстві пояснили, що вони свідомо йшли на те, щоб порушувати ці норми, тому що
скоріше все, що не відповідала б чисто українським ТУ, які часто виписувалися від українського конкретного виробника, і це одна з корупційних проблем з технічними умовами для речового забезпечення, тоді іноземні куртки в принципі не відповідали цим ТУ. Угу. Але в контракті були прописані саме під цей під ці куртки ТУ, і зараз ми, чому ми хочемо вилучити куртки, щоб перевірити, чи вони відповідають тим умовам, які були прописані в контракті. Вони не виглядають неякісними, вони виглядають досить добротною курткою, але, знов-таки, наскільки тепло в них солдатах, ми хочемо, знов-таки, знайти військових, які отримували взимку цей комплект, і поспілкуватися з ними, і дізнатися, як їм було в цьому. Я також, я зрозуміла. Але це, знов-таки, буде моральна категорія Ларису, тому що ми не знайдемо такої норми в ТУ, як цей температурний режим. Скільки Скажіть, будь ласка. Там є теплопровідність для певних тканин, але не для куртки в цілому. Скажіть, будь ласка, а чи правильно я розумію та інформація, що я читала, що в документах турецької сторони ціна одна, а українська сторона сплатила дуже багато. І є вже пояснення, і це навіть там журналісти пишуть, що, можливо, турки хотіли уникнути там якогось свого оподаткування, тому так махлювали з документами. Ну, дивіться, це не стільки турки, як, скоріше за все, що це українські постачальники. Справа в тому, що на момент відправки тієї партії, про яку написав мій колега Юрій Ніколов, Міністерством оборони взагалі не був оплачений цей контракт. Якщо першу машину затримали 3 жовтня, то гроші були оплачені лише 14 жовтня. Тобто ми можемо точно припускати, що ця партія курток була оплачена, власне кажучи, самим постачальником, з власних грошей. Як він платив? Чи це було безготівковий розрахунок? Чи це був кеш? Це треба вже перевіряти за допомогою, в тому числі, турецьких правоохоронних органів. Чи була змова представників міністерства, щоб саме ця компанія отримала досить великі замовлення, це теж має перевіряти, в тому числі, і НАБУ. За тому, вашим досвідом... Повірність такої домовленості, не знаю, на якому рівні, вона дійсно дуже висока. За вашим досвідом, більше корупційних ланцюжків, коли йде замовлення вітчизняному виробнику чи закордонному? Чи ми не можемо тут так ставити акценти? Ну, дивіться, в нас було... не було до цього так багато замовлень іноземним. В нас, от те, що я вам сказала, якщо стосувалося ТУ, то часто ці ТУ, вони фактично продавалися або прописувалися від певного виробника. І таким чином створювалися штучні монополії. Ми бачимо, що зараз на ринку харчування в нас закріпилися фактично 3 клани постачальників. І їх дуже важко витурити з цієї сфери. Тому в нашій просто корупційній схемі вони такі багаторічні, витримані. Відпрацьовані, я б так сказала. Так, відпрацьовані. Але я не можу сказати, що з іноземцями не було корупційних схем. І ви сьогодні бачили матеріал «Української правди» по компанії «Альфа». Є, власне кажучи, запитання журналістів і до цього постачальника. Я знаю, що НАБУ веде також розслідування по цій компанії, не тільки по цій, що стосується постачання зброї. Тому я думаю, що схеми могли бути як з українськими виробниками, так і з посередниками або іноземними постачальниками, якщо хтось вирішував заробити. До речі, я маю зробити цю зноску. Якщо для українських виробників, через цей був скандал, якщо пам'ятаєте, з висновком ДСУ, їм українською постановою заборонялося Кабміну мати прибуток, а от іноземні компанії, і це може бути одна з причин, чому постачала куртки не українська компанія, для іноземної компанії не існувало ніяких обмежень щодо прибутку. Почула вас. Тетяно, дякую. Спасибі, що роз'яснили ситуацію. Тетяна Ніколаєнко, журналістка сайту «Цензорнет», ну і вона в Громадській антикорупційній раді при Міністерстві оборони, саме тому підключили її для розмови. Прокоментуй, будь ласка, весь цей спектр, який ми маємо. От мені вся ця історія і розвиток подій, от нашарування нової інформації, от є таке хороше слово – метушня.
Бо спочатку кинулося, що ці куртки є невідповідні, що купувались літні, приїхали по паперах зимові, потім невідповідність ціни, і тільки в останню чергу з'явилася інформація про те, що купувалося у контори, яка з'явилася незадовго до того, як був здійснений акт купівлі, яка не мала жодних технологічних можливостей виробити це, що в Туреччині, що в Занзібарі, що в Україні, ніде. Тобто за 70 днів технологічний цикл виробити таку кількість вона не могла. Значить, відповідно, це були якісь гроші, якісь був, можливо, навіть спеціально для цієї закупівлі. Можливо, підкреслю, можливо. Була створена фірмочка, яка в такий спосіб взяла, і тоді вже після того, якщо це насправді українські власники, українські гроші, і от в такий спосіб прокачали, і тоді можна і пояснити, чому такий ріст ціни, ймовірно, був в 3 рази. Але в усьому цьому мені найбільше, що обурює, і те, що наштовхує, що тут щось нечисто, що досі у нас є версії Ніколаєнка, у нас є версії радників міністра, міністр щось говорить, у нас є якісь прес-конференції. Досі ніхто не вийшов і не сказав, дивіться, ну все ж насправді чесно, і не видав хронологію подій, і не пояснив, чому українське коріння нібито там у деяких представників цієї. От вийди і скажи, це тому, тому, тому. Ми знали, або це було сплановано. У нас не було, вибачайте, іншого варіанту, як закупити так. Або в окопах голі, реально голі, босі й мерзнуть. Або ми в такий спосіб оперативно беремо там ледь не кешом валізою веземо в Туреччину, закупаємо, вибачте нас, люди, але це була ціна, щоб реагувати саме так і тільки такий спосіб. І їх простять, якщо, ну, вийдіть і скажіть. Я, до речі, пам'ятаю, осінь минулого року ми в ефірах піднімали тему, чи будуть одягнені наші військові відповідно зимові. Просто до зими одяг. Треба готуватися не восени. А до скільки в мене хвилиночок? Скажіть мені, будь ласка, редактори. 2 хвилини. Дивись, банальне питання. Є стандарти військової форми української? Літом вони мають бути одягнені так, форму такої тканини, яка там дихає, не плавиться, не горить. Зимою вони можуть бути одягнені так. У нас Україна, специфічний клімат, все специфічне. Наші Збройні Сили мають бути одягнені так само специфічно. Чи такого немає? Стандартів немає? Є технічні умови, про які Ніколаєнко говорила. Щоб там не було шахермахера, треба просто чесно проводити тендери. Щоб ці технічні умови не були виписані під конкретну там фірмочку, їх треба виписувати під потреби військовослужбовця. Все, крапка, нема проблем. Український легпром може повністю задовільняти всі запити Міністерства оборони і Збройних сил України. Просто вчасно треба реагувати і не намагатися на тому нажитись. Все просто. Як виявляється, навіть гроші є. Тільки зимове треба починати думати про нього в квітні. В квітні. І тоді не буде проблем в жовтні поспіхом десь щось купувати. І для працівників Міністерства оборони, те, що я зараз сказав, не є проблема. Бо коли починалася реформа з закупівлями, зокрема, і з прописом ще за часів Полторака, все це проходили. І, в принципі, до певної міри навіть побудували систему, пофіксили. Дякую, спасибі. Віталій Гайдукевич, журналіст і співзасновник справи громади.